нас не буде грошей, у нас не буде підтримки, у нас будуть скасовані ті, в принципі, вже напрацьовані і проекти, і підтримка, і Світовий банк, і таке інше. Те, що говорив міністр фінансів. У нас буде велика діра в бюджеті. Це те, що ми всі бачимо. А найголовніше, ми не розуміємо, який сюрприз Конституційний суд зробить завтра чи післязавтра. Чи ви впевнені, що через те, що вони бачать і чують зворотню реакцію суспільства, що вони зупиняться? Я не впевнений в цьому, тому що я не знаю, ще раз я цього почав, я не знаю, хто за цим стоїть. Я не впевнений, що всі судді Конституційного суду самі дійсно вирішили зробити те, що вони вчора зробили. Вірніше сказати, скоїли. Так? Тому мені здається, що дуже небезпечно постійно чекати. Треба робити швидкі, але адекватні кроки. Швидкі кроки. Це з точки зору засідання Кабміну. Ми відкриємо. Так? Я думаю, НАЗК нас підтримує. Тут все чисто. А на законодавчому рівні, я впевнений, я готовий і вважаю, що це справедливо. Ми невідкладний законопроект зареєструвати Верховну Раду, да? Де передбачається відновлення доброчесності конституційного судочинства в Україні.